Добрий вечір. Наш ефір продовжує програма «Чим живе область?». Сьогодні гість студії Дмитро Уборонько, директор Миколаївського обласного центру зайнятості. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій Добрий студії. Вечір. Пане Дмитро, наскільки ми знаємо, зараз служба зайнятості знаходиться в процесі реорганізації. Що відбувається, власне, і чого чекати в майбутньому? Дякую. І чим ви викликані ці зміни? Дякую за запитання. Я хочу зазначити, що про питання реорганізації ми з вами ведемо мову вже не один рік. І хочу розставити акценти і пояснити, що таке на сьогодні реорганізація нашої служби. Я хочу звернутися до телеглядачів і пояснити, що процес реорганізації у нас проходить, і він направлений саме не на зміни структури, чи не на зміну кількості наших працівників, а в першу чергу процес реорганізації нашої служби сьогодні – це зміна якості наших послуг. Тому що ми розуміємо, що якщо ми не будемо йти в ногу з часом, якщо ми не будемо змінюватись і не будемо надавати якісні послуги нашим клієнтам, то клієнти від нас підуть, і ми не будемо сьогодні надавати сучасний сервіс нашим роботодавцям і нашим безробітним. Тому на сьогодні процес реорганізації – це в першу чергу зміна якості наших послуг. Я хотів би більш детально зупинитись і розкрити всі аспекти, які проходить сьогодні наша служба. Ну, в першу чергу, дійсно, якщо ми ведемо мову про реорганізацію, то я, мабуть, скажу, що реорганізація торкнеться, мабуть, все ж таки і структури, і кількості наших працівників. Про що ми говоримо, якщо ми кажемо по реорганізації нашої служби? Ми сьогодні, і у нас є задуми, щоб забрати всі адміністративно-господарські функції наших районних організацій, наших районних базових центрів зайнятості і передати їх саме на рівень нашої області, для того, щоб на рівні району залишили саме функції послуг, для того, щоб наші фахівці змогли зосередитись і змогли надавати якісніші послуги нашим клієнтам. Вони не повинні сьогодні відволікатись саме на функції адміністративно-господарського функціоналу. Тому на сьогодні тобто у нас все буде зосереджено саме в області, і звідси буде в області буде зосереджено саме функціонал, який торкається адміністративно-господарського напрямку. Тобто сьогодні у нас в районах ліквідовуються, проходять стадію ліквідації юридичні особи і будуть створені філії. Філії, які будуть працювати так само на тому самому місці, в тому самому районі, але в цих філіях не буде після того, як завершиться процедура ліквідації і процедура реорганізації, не будуть працювати головні бухгалтери, не будуть працювати робітники і працівники, які зосереджені саме на функціях адміністративно-господарської частини. Там будуть працювати фахівці і люди, які будуть надавати тільки послуги нашим клієнтам, тобто послуги роботодавцю і послуги нашим людям, які звертаються до нас за допомогою по навчанню, по працевлаштуванню і так далі, і так далі. Я думаю, що це на сьогодні потрібно і це вимушена міра для того, щоб в першу чергу люди відчули, що ми не бюрократична машина, а ми працюємо саме для людей. Що ми сьогодні відчуваємо їхню проблематику і що ми сьогодні готові змінюватись для того, щоб наші послуги були кращими і наші послуги набули сьогодні більш високого гатунку і підходили всім без винятку людям і роботодавцям, які йдуть і звертаються до нас за допомогою. Ну, добре, я перепрошую, а всі ці люди, ті ж самі адміністратори, бухгалтери, а куди їх? Частина, вони будуть працювати віддалено, частина перейде, буде працювати в обласному апараті, а частина залишиться працювати на місцях, але вони будуть вести вже інший напрямок і працювати саме з питаннями і безпосередньо з тим функціоналом, які торкаються наших послуг. Другий аспект нашої організації, він лежить в площині, можливо, і ми всі відчуваємо, що прийшов час, мабуть, сьогодні змінювати деякі законодавчі акти, законодавчі підґрунтя, тому що на сьогодні час він плине, час дуже динамічний, і сьогодні ми повинні вже змінювати підходи своєї співпраці з роботодавцями, з безробітними. Тому на сьогодні всі мої колеги
в усіх без винятку областях України, підготували свої пропозиції, вони були узагальнені в нашому центральному апаратові і передані вище для того, щоб ми сьогодні відчули зміни в законодавчих актах, саме в законі про зайнятість, в тих аспектах, які сьогодні спростять десь, можливо, наші спілкування чи співпрацю в тих чи інших площинах. Сьогодні також у нас запроваджується новий регламент в нашій роботі для того, щоб теж змінити, можливо, якісь підходи і покращити саме ті підходи, які існують сьогодні в нашій роботі. Регламент уже новий у нас працює більше року, і на сьогодні ми відчуваємо вже той результат, який відбувся після того, як ми внесли певні коригування саме в технологічному процесі. Сьогодні ми відчуваємо, що за той період, як ми почали співпрацювати з новим регламентом, можу навести такий приклад, саме термін працевлаштування у нас скоротився майже на тиждень. Це досить суттєвий і великий показник, що надає можливість покращити відношення до нашої служби. Сьогодні ми завдяки цьому показникові, він дає нам можливість скоротити використання коштів нашого фонду. І саме головне, люди, які звертаються до нас, відчули, можливо, швидкість наших послуг, які дають їм сьогодні в цілому, якщо взяти цей показник по області, на 7 днів, на тиждень скоротити спілкування з нашими фахівцями і присвоїти їхнє працевлаштування. Ну, якщо ви на тиждень скоротили, то скільки він зараз часу займає? Час може бути різний, іде від 1-2 днів, в кого тут потрібно по часу дивитись і коригувати більш уже детально, тобто з кожної людини окремо. Але він може бути від 1 дня до року. Це такі внутрішні вимоги до вас самих, так? Абсолютно вірно, але вони торкаються не тільки нас, вони торкаються безпосередньо і нашим клієнтам. Тому що ви розумієте, якщо людина звернулася до нас і на 7 днів скоротився термін саме пошуку її підходящої роботи, то це суттєво. Людина відчуває, що сьогодні ми йдемо в ногу з часом, ми сьогодні саме відчуваємо її вимоги і ми сьогодні готові надавати більш якісніші послуги. Ну, добре, це ж збільшене навантаження на ваших фахівців. Як вони сприймають таку реорганізацію? Знаєте, впровадження нового регламенту саме і проходить таким чином, щоб покращення наших послуг відбувалося і наші працівники і фахівці не відчували збільшення навантаження. Тобто змінюються ті технологічні речі, які, можливо, не відчутні нашим клієнтам, але відчуваємо ми внутрішньо, а клієнти відчувають вже саме кінцевий продукт, кінцевий результат. Добре, а ви говорили, що всі ці зміни покликані, аби клієнти були задоволені, клієнти не пішли. А що, є альтернатива сьогодні? Люди можуть піти до якихось інших організацій, які надають подібні послуги? І чи є вони такі, не державні? Я хочу сказати, що альтернатива завжди є в нашому суспільстві. Але саме, якщо дивитись і переглядати весь спектр тих послуг, які ми сьогодні надаємо, то дійсно такої повної альтернативи я не бачу сьогодні, як інші організації, чи, можливо, інші підприємці намагаються надавати більш-менш схожі десь послуги по працевлаштуванню людям, які звертаються до них за допомогою. Але сьогодні служба зайнятості охоплює максимальний перелік тих послуг, які ми сьогодні надаємо нашим клієнтам. Сьогодні ви теж є свідками, і я хочу сказати про те, якщо ми ведемо мову саме по напрямку реорганізації, ми майже за 16-й рік додали собі більше 10 нових технологічних опцій, які спрямовані на різні категорії наших клієнтів. Сьогодні ми запроваджували майже весь 16-й рік, і сьогодні працює в повну силу така опція, як відеорезюме. Сьогодні вона теж направлена на певну категорію людей. Сьогодні ми працюємо з такою опцією, як електронна черга. Сьогодні ми запроваджували такі цікаві опції, як відеопрезентація, онлайн-консультація, онлайн-спілкування. Тобто ми сьогодні намагаємося йти в ногу з часом і використовувати всі технічні сьогодні новинки, технічні напрацювання, щоб нашим клієнтам було краще. Сьогодні ми готові і надаємо, я думаю, що єдині з наших конкурентів, ви, можливо, якщо зробите аналіз такий і аудит, і не зможете сказати, не зможете привести приклад, хто ще з наших конкурентів, можливо, дасть змогу безкоштовно пройти курс
і навчити англійській мові. Ми сьогодні, згідно нашої програми «Прометеус», так звані, кожен наш клієнт, який звертається до нас за допомогою, ми йому надаємо можливість в рамках цієї програми вивчити безкоштовно і пройти курс англійської мови. Я думаю, що сьогодні час такий, і вимоги роботодавці ставлять до своїх претендентів на робочі місця, що саме знання англійської мови є однією з тієї категорії, коли приходить вже претендент, роботодавець відчуває, що людина знає англійську мову, і в нього є всі переваги на працевлаштування. Такі плюси до резюме. От чи залишились у вас такі функції, такі опції, як ви кажете, стосовно перенавчання та відкриття власного бізнесу? Наскільки я знаю, ну колись так було, але особисто я давно не працювала з вашою службою, тому цікаво. Дійсно, вони на сьогодні працюють, вони нікуди не ділись, ми їх не скоротили. І весь час під час прямих ефірів і в вашій студії я наголошую, що ми готові сьогодні надавати весь спектр наших послуг. Кожен наш клієнт, якщо приходить до нас і відчуває, що ми повинні йому допомогти, він може на сьогодні відкрити власну справу, він може до нас звернутися, стати на облік, отримати весь перелік консультацій наших фахівців, отримати фінансову допомогу, щоб, як ви сказали, відкрити власну справу, тобто отримати одноразову допомогу на відкриття свого, захистити бізнес-план і відкрити власну справу. Сьогодні ми пропонуємо перенавчити або так підвищити кваліфікацію тих наших безробітних, які цього потребують. Навчити чи на базі наших центрів підвищення кваліфікації. Тобто сьогодні ми навчаємо і надаємо допомогу відкрити свою власну справу. Окрім цього, ми відчуваємо, що сьогодні недостатньо працювати саме і обмежувати себе, і працювати в рамках тієї нормативної бази і того функціоналу, яка сьогодні покладена на нашу службу. Ми сьогодні йдемо на зустріч людям, і ви знаєте, можливо, проходить така інформаційна реклама. Сьогодні у нас на теренах Миколаївської області працює бізнес-інкубатор, да, який відкрив Ілля Шполянський. Так? Сьогодні ми є основним, мабуть, партнером цього бізнес-інкубатора. Хоча по функціоналу ця функція на нас не покладена. Але ми пішли на зустріч, ми підставили свої плечі. Соціальна відповідальність. Ми відчули, що ми, що суспільство сьогодні потребує в цьому напрямку нашу допомогу також. Тому ми підтримали і розпочинали співпрацю з бізнес-інкубатором. Ми підтримали першу чергу бізнес-інкубатора, і ми в другій черзі, якщо я не помиляюсь, серед загальної кількості 130 учасників, десь біля 80 учасників, це ті люди, які були направлені саме нашими фахівцями, без винятку з кожного району Миколаївщини. Добре, ви говорили про впровадження електронної черги. Власне, анонсовано цю функцію було в січні. І як, чи працює вона вже сьогодні? І якщо працює, то, ну, власне, які результати? Для чого це? Це, мабуть, остання з самих цікавих наших опцій, яка була запроваджена нашою службою. Вона так і називається, дійсно, електронна черга. Ви знаєте, ми в себе проходить певен період часу, і ми аналізуємо, що ми повинні зробити для того, щоб клієнтам було зручно з нами співпрацювати. Ми переглянули і обрали такий, мабуть, напрямок не просто, щоб вона працювала, а для того, щоб полегшити співпрацю саме таких клієнтів, як внутрішньопереміщені особи, можливо, таких клієнтів, як інваліди, можливо, саме молодь. Тобто, якщо людина навіть перебуває за теренами Миколаївської області, вона десь тільки планує, можливо, змінити місце реєстрації, чи, можливо, змінити місце своєї майбутньої роботи, вона може за допомогою цієї опції переглянути весь спектр наших послуг. Можливо, є бажання зареєструвати час спілкування з нашими фахівцями. Вона на сьогодні досить зручна. Тут прийшов, чи користується попитом? Тут пройшов досить малий відрізок часу з терміну впровадження цієї опції. Вже більше 150 людей пройшли і скористалися саме такою нашою чудовою послугою. Вона дає можливість скоротити час
І саме використати його по максимуму конструктивно для того, щоб заздалегідь записатись на прийом і прийти вже безпосередньо на свій час. На тобто людина день. Не чекатиме? Абсолютно вірно. Вона не чекає, вона може зайти з будь-якого гаджету без винятку, скористатися через простір інтернету і вже таким чином використати свій вільний час, вже можливо, на якісь інші речі, а не для того, щоб десь приїздити, тратити, використовувати час на дорогу і так далі, і так далі. Тобто сьогодні вона досить є конструктивна, і ми, я думаю, що надалі ми її трошки модернізуємо, вона буде так і працювати, але ми вже сьогодні відчуваємо, що вона на сьогодні потребує і потрібна тим клієнтам, які сьогодні трансвертаються. А якщо ви говорите про модернізацію, що бажаєте покращити? Ви знаєте, під час модернізації ми будемо, мабуть, обґрунтовуватись не своїми побажаннями, а можливо буде доречно провести анкетування серед наших клієнтів, і вони скажуть, вони будуть визначатись. Абсолютно вірно, що їм сьогодні, можливо, не подобається, що вони хочуть змінити, чи, можливо, щось ми повинні додати до цієї опції, саме модернізувати. Добре, яка сьогодні загалом ситуація на ринку праці в Миколаївській області? Чи вплинуло на нього підвищення мінімальної зарплатні до суми 3200? Ну, всі ми були свідками того, що різні були думки, так, різні були висловлювання різної групи, різних, можливо, категорії населення, були різні побоювання, але після того, як пройшов певний період часу, після того, як змінився рівень мінімальної заробітної плати, ми проаналізували в себе, і сьогодні можу я сказати вже не словами, а дійсно тією статистикою, тією мовою цифр, які ми сьогодні вже відчуваємо, які ми сьогодні бачимо. Я хочу сказати, що вже ми попрацювали в цьому році майже квартал, але по результатам роботи за січень-березень місяць, то якщо переглянути статистику, десь, якщо я не помиляюсь, 300 ФОПів припинили свою діяльність, а більше 2000 зареєструвались уже саме в 2017 році. Якщо переглядати саме по нашим послугам, то кількість працевлаштованих в 2017 році у нас виріс більше, ніж на 1000 людей ми працевлаштували. Кількість вакансій, тобто роботодавці зареєстрували у нас вакансій порівняно з 2016 роком більше на 1200. А рівень безробітних у нас скоротився, якщо ми теж переглянемо в порівнянні з 2016 роком, також більше десь чим на 2500 осіб. Тобто статистика виглядає цілком позитивно, і ті побоювання на сьогодні ми бачимо, що вони себе не виправдали, і ми рухаємося цілком позитивно в динаміці і статистично в тому, що стосується, якщо переглядати динаміку ринку праці в Миколаївській області. Ну, якщо говорити про рівень безробіття, який він в Миколаївській області, як ми виглядаємо загалом на фоні всієї України? Ну, ви знаєте, статистика річ цікава, але я хочу сказати, що цілком ми десь йдемо на рівні в межах порівнянні в середньому по Україні. Тобто ми і не більше, і не менше, ми десь йдемо, ну, можливо, в межі середніх показників в цілому по Україні. Якщо ми переглянемо, можливо, десь там конкретні питання працевлаштування учасників АТО, то те, що стосується питання працевлаштування учасників АТО, то Миколаївщина сьогодні більша, і у нас показники вищі, ніж в середньому по Україні. Ми десь займаємо, якщо я не помиляюсь, 9-10 місце в цілому по Україні. По Власне, у нас і військових підрозділів абсолютно більше. Вірно. І ми сьогодні ведемо мову про те, що, до речі, я дякую, що торкнулися цієї теми, що контрактна служба сьогодні є цікавою альтернативою, серйозною альтернативою самопрацевлаштування. Власне, в фінансовому плані вона достатньо. Абсолютно вірно. Рівень проблем. Фінансового забезпечення сьогодні більш, ніж достатній. І сьогодні ми також підтримуємо і цю ідею, і допомагаємо і в інформаційному плані, допомагаємо без винятку в кожному нашому району, співпрацюємо з районними військовими
комісаріатами, співпрацюємо без винятку з кожною військовою частиною для того, щоб донести людям саме цю альтернативу, щоб вони зрозуміли, що сьогодні контрактна служба є цікавою і вона сьогодні цілком заслуговує на увагу. Тому ми працюємо і в цьому напрямку також. О, цікаво, наскільки популярна професія сьогодні бути військовослужбовцем? Військовослужбовцем? Ну, я хочу вам сказати, що ми були перші в Україні, які дійшли і запровадили таку ідею презентацію військових, саме військових частин, конкретно кожної військової частини. Тому що до нас центри зайнятості в кожній області співпрацювали саме з обласними військоматами. А ми запровадили і внесли таку пропозицію запрошувати до себе безпосередньо представників військової частини. Для того, щоб нашим клієнтам, нашим безробітним, саме представники військової частини розповіли про умови, про рівень фінансового забезпечення і так далі, і так далі. І ми на останній нашій зустрічі провели такий двохетапний, можливо, двохетапну презентацію, і ми відчули, що сьогодні зацікавленість максимальна, тому що у нас, як була презентація військових частин, було десь учасників більше 300 чоловік, які прийшли ознайомитись з умовами і поспілкуватися з представниками кожної військової частини. Тому ми взяли для себе за правило, я думаю, що найближчим часом ми знову проведемо таку презентацію і будемо їх проводити не рідше, чим один раз на квартал. Добре, сьогодні для України досить гостро стоїть питання трудової міграції. Як ваша служба пов'язана з цим процесом? Ну, я хочу сказати, що якщо ми переглянемо в цілому питання трудової міграції, да, то можливо, ну, давати оцінку, добре це чи погано, тут не зовсім коректно. Ми бачимо нашу ціль і наше завдання – допомогти нашим людям для того, щоб вони зробили правильний вибір. Якщо людина вже для себе десь переглядає питання трудової міграції, то ми зобов'язані, ми ставимо перед собою дві основні мети. Перше – це, ну, звісно, переконати людину для того, що і на Миколаївщині, і на Україні вона зможе для себе підшукати сьогодні підходящу роботу. Тому що на сьогодні, якщо ми переглянемо вакансії, які навіть в наявності у нас по Миколаївській області, то рівень заробітної плати в розрізі кожної галузі, він на сьогодні дозволяє працювати. І є заробітна платня і від 5 тисяч гривень, і 6, і 7, і так далі, і так далі. Тому перша наша мета – це переконати людину, що на сьогодні робочі руки і є достатній рівень заробітної плати, є достатня кількість вакансій, які потребують заповнення, і є можливість працевлаштуватись на теренах Миколаївщини і на теренах України в цілому. Друга наша мета, якщо вже людина для себе вирішила і переконала себе, що вона дійсно повинна десь знайти роботу за межами України, то ми, звісно, проводимо і робимо все, щоб юридично захистити. У нас є сьогодні достатньо ресурсів, достатньо фахівців. Це актуальне питання, так? Тобто для нас актуальне питання, і ми бачимо, що люди йдуть з цією проблематикою до нас, звертаються за допомогою. Ми готові. Я зараз звертаюся до телеглядачів. Якщо у вас є якісь побоювання, якщо у вас є якісь питання, звертайтесь до нашої служби. Ми готові вас проконсультувати, ми готові надати допомогу юридичну, ми готові підтримати вас в саме напрямку легалізації зайнятості, щоб ваше працевлаштування відбулося в рамках діючого законодавства. Це основні мети, які ми на сьогодні ставимо перед собою. Я думаю, що саме це сьогодні потребують наші жителі, саме з цим вони йдуть до нас за допомогою. Кажіть, будь ласка, в минулому році Миколаївський центр зайнятості запустив пілотний профорієнтаційний проект «Профтест». Власне, для чого і які результати? Якщо ми говоримо про пілот, то ви якось, ну, маєте відслідковувати результати цього проекту. І, будь ласка, у нас буквально 2 хвилини залишилось.
час так швидко плине. Я дякую. Ну, дійсно, цей пілот цікавий. Ми навіть в вашій студії торкались вже декілька разів. Сьогодні ми вже прийшли до того, що він підійшов до свого завершення. І ми плануємо на минулому тижні вже підвести підсумки впровадження цього пілоту. І ми на сьогодні бачимо, що він сьогодні потрібен. І дійсно ми будемо ставити питання і звертатися з проханням до міністерства, до нашого профільного, до керівництва нашої Державної служби зайнятості для того, щоб цей пілот вже був впроваджений на теренах всієї України. Ми сьогодні відчули і підвели підсумки і переконалися, що дітям він потрібен. Ми провели анкетування після завершення, і 80% дітей, школярів, які навчаються в 10 класах, зазначили, що навіть цей проєкт, вони його вбачають в майбутньому не як допомога нашої служби, а вони вийшли з таким проханням взагалі, щоб його включити в шкільну програму. Для того, щоб вони мали можливість познайомитись з майбутньою своєю професією, для того, щоб вони мали можливість підтвердити свій вибір, і для того, щоб вони могли абсолютно правильно, для того, щоб вони мали можливість зорієнтуватись і не втратити, можливо, в майбутньому якийсь ресурс. Тобто, чи 5 років свого життя, після того, як вони втратять його по навчанню, працевлаштовуються і зрозуміють, що це не їхня стезя, не їхнє саме місце в цьому житті, ми повинні в цьому напрямку їм допомогти. Ну що ж, на жаль, наш час вичерпано. Ми будемо чекати від вас новацій цікавих і бажаємо успіхів вам у вашій роботі. Дякую за те, що завітали до студії. На все добре. Дякую, до побачення.